зробили. І що? Довго ти на цей зброю? Що Василь казав, добре тобі так було? Вона написала сумку витягнула. Вона написала сумку витягнути. Так. Ти хочеш зараз ставити? Слухайте, ми будемо говорити з вами про що? Про хлопчика зірки. Про хлопця. Ей, ти там живий? А він там має дихати, ми його зробили. Зробили там, Так. слава Богу, щоб це не задали. О, рухається. Не рухайся, бо квіти впадуть. А ви йому букет куди вставили? То в заднє місце чи вперед? Переднє. Що, в зуби букет поставили? Є, будь. Живий? Живий. У квіти рухаються. Так, о. Він за квітні сість. Так, діти, відкриваємо ваші, значить, хлопчика зірку без вами. Так. Так, значить, будь ласка, сторінка 105. Значить, 5-те питання. Влад, будеш вставати, ні? Напевно, ні. Василь, поможи йому. Повішайте хлопці на місце. Живий. Затихенько, за що нам викрив? Треба то йти. Так, питання 5. Питання 5. Є? Так, хто мені відповість на 5-те питання? Так, Суміка, прошу. Читай 5-те питання, бери книжку в руки. Влад, доставай книжку. Бо лежав трошки, тепер посиди. Що змушувало героя щоразу давати монету прокаженому? Людські душевні якості з'явилися у хлопчика впродовж служби військового чаклуна. Я хочу. Ти, Хлопчик зірка, він хлопчик, зірка він. Тут точно він, не вона. Значить, або кажи, просто без він. Хлопчик зірка Можна вийти. попав служити іде до свого. чаклуна. І що? І йому? Всім привіт! Це було відео, як ми Владислава Лозового накрили куртками, що нашу вчительку з української мови надогити. Ну, пожартувати. Ну, всім до побачення. Як сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Гарантую. Завтра теж то всі шкоди я знімаю. До побачення.